Не вались! Чого ти? Закривайся! Чемпіони світу, Європи та України. Саме ці хлопці та дівчата представляють країну та область на змаганнях зі змішаних єдиноборств. Кожен з них тренується 6 днів на тиждень та має 2 тренування на день. Перше тренування – це біг. Тренуємось біг, турники, резина. Потім ми обідаємо, віддихаємо і на вечірнє тренування. Перед змаганнями навантажень ще більше. Ми багато чого робимо, багато різних вправ, ну, дуже все тяжко. Кожне тренування розпочинається з розминки, потім виконують парні вправи. Заводи, Оля, заводи корпусом, да. Лінівий нічого не досягає. Тобто є ежедневні тренування, якийсь режим в будь-якому випадку. Тобто старатися повноцінно віддаватися спорту і своїй мечті. Також відпрацьовують ударну техніку. Я до цього клубу займалася ще іншими бойовими мистецтвами. І там ми займалися саме боротьбою. А коли я прийшла сюди, тут появилася ще ударка. І зараз мені легше боротися, ніж в ударці. Але в ударці я теж не промах. Завершують тренування роботою на знарядах. Тренер так більше вже нас нагружає в кінці тренування. І ще устав за всю тренування. На тренуванні, ну, більш шутливо так, а коли вже підготовляємося, то більш серйозно вже. Всього у клубі тренується близько 80 бійців. Від наймолодших, яким по 4 роки, до найстарших. В чому секрет успіху? Много працювати, не випадати з режиму. З останнього чемпіонату України з бойового самбо бійці привезли 6 золотих, 4 срібних та 6 бронзових нагород. Від того, що ви робите, саме отримувати задоволення. Якщо це без задоволення, то ну, грош цьому ціна. Ми одна команда. Тобто це одна сім'я, одна спортивна велика сім'я. Я кожного з них поважаю за те, що вони працюють на тренуванні, за те, що вони намагаються стати кращим себе вчорашнього. Серед вихованців клубу – майстри спорту з ММА, бойового самбо, інтернаціональні чемпіони серед професіоналів. І наразі спортсмени готуються до чергового чемпіонату Європи. Полтавське телебачення, ПТВ.